Вітаю, шановна Тричанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогодні 21 березня і маю ряд новин. Я думаю, що всі вже бачили обмеження, встановлені на нашій громаді і на території всієї області, а саме це посилена комендантська година, яка буде тривати, починається сьогодні о 20-й годині і закінчиться 23 березня о 7-й ранку. Що це означає? Це означає, що нікуди ходити не можна. Ми всі залишаємось вдома, був час і ще є час для того, щоб запастись усім необхідним на ці півтори доби. Власники підприємств організовують процес таким чином, щоб зміни працювали в подовженому режимі, тому ніхто нікуди не виходить. І повірте мені, що всі ці обмеження, вони не встановлюються просто так, як кажуть військові. Всі обмеження і всі правила, які встановлюються в військовий час, на жаль, написані кров'ю. Тому я закликаю всіх, щоб не мати проблеми з законом, щоб не мати проблеми з військовим, не наражати себе, своїх близьких на небезпеку, щоб, не дай Боже, ціною вашого порушення не стало ваше здоров'я чи ще гірше життя, залишайтесь вдома. Далі, є ще ряд обмежень, вже не таких суворих, але разом з тим дуже важливих, а саме це заборона використовувати відеореєстратори в автотранспорті. У разі виявлення порушень на блокпостах, як мінімум, будуть вилучатись флеш-носії або ж самі відеореєстратори і будуть водії, порушники будуть притягуватись до відповідальності. Знову ж таки, не нехтуємо цими правилами, тому що та інформація, яка на ваших реєстраторах, на жаль, в воєнний стан, ми не знаємо, куди може потрапити ця інформація і як вона буде використана. Тому не забуваємо про ці правила, знімаємо всі відеореєстратори, щоб не нервувати поліцію, військових і не створювати самим собі незручності. Крім того, було встановлено заборону на відвідування лісових масивів цивільному населенню. Заїздити, заходити в ліс заборонено. Знову ж таки, це все робиться не просто так. І зараз не час для прогулянок по лісі, не час для збирання квітів. І прошу вас віднестись до цього обмеження серйозно. Окремо хочу зупинитись на пожежах. Останнім часом дуже багато у нас виникає стихійних пожеж. Причини різні, просто чиєсь недбальство. Дуже багато людей приїхало із великих міст. Комусь хочеться гарно відпочити на природі, пікніки, або інколи причина досить банальна – це дитячі пустощі. Звертаюсь до дорослих. Дорослі, до вашого розуму звертаюсь. Зараз війна, на вулиці воєнний стан, і зараз не час для пікніків, для відпочинку. В першу чергу ви повинні думати, як будуть на вас дивитись ваші сусіди, діти, яких зараз виконують свій чоловічий та й жіночий обов'язок і захищають нашу країну десь у зоні бойових дій. Це, як мінімум, некоректно. Тому порушники будуть каратись абсолютно по всій строгості закону, це я обіцяю, і жодних поблажок не буде. Тому усвідомлюємо, да, що сьогодні у нас військовий час, шашлики не можна, пікніки не можна, стару траву спалювати не можна, за це будуть штрафи, буде покарання. Далі. Повідомлення про ракетні та авіаудари. Сьогодні так трапилося, що під час оголошення авіатривоги проїздив центральною вулицею міста, і черги до банкоматів як стояли, так і стоять. Я знаю, знайдеться дуже багато критиків, які скажуть, що зараз проблеми з готівковими коштами, в магазинах не працюють термінали, але жодна готівка, жоден похід в магазин не вартує вашого життя і здоров'я. І вже вкотре повідомляю, що всі повідомлення про ракетні та авіаудари, вони потенційно можуть бути підтверджені. Тому, будь ласка, нічого людина не має в житті дорожче, ніж власне життя. Будь ласка, коли ви чуєте дані повідомлення, здійсніть усі необхідні заходи для того, щоб убезпечити себе і своїх близьких. Це незручно. Це вже дратує. Повірте мені, я так само жива людина, як і ви. І коли вночі маю декілька годин на відпочинок, і цей відпочинок обривається повідомленням, сам нервуюсь, сам дратую. Але ми маємо бути сильними. Ми маємо усвідомлювати
всю серйозність реалій, в яких ми сьогодні живемо. Тому, будь ласка, вкотре закликаю, не нехтуйте правилами безпеки. Якщо лунає сирена, треба якомога швидше знайти місце для укриття. Загалом, ситуація в нашій громаді, дякувати Богу і дякувати військовим, які захищають нас на передовій, спокійна. Але ніяким чином це не повинно нас розслабляти. Військові, поліція, всі аварійні служби, органи місцевого самоврядування, починаючи і старост, з усіх відділів міської ради працюють. Ми працюємо в посиленому режимі. Цілодобово ми приймаємо ваше звернення. Нагадую, створені кол-центри, де ви можете звернутися будь-яким питанням, і відповідні спеціалісти в тій чи іншій галузі вам допоможуть. Працює волонтерський координаційний центр. І всі ці зусилля людей саме задля вашої безпеки і вашого комфорту. Тому давайте поважати труди інших, цінити і не нехтувати елементарними правилами. Окремо хочу зауважити фото, відео, пости в соціальних мережах. Цього не потрібно. Незручно, всі ми привикли будь-які питання з'ясовувати в соціальні мережі, але типу, що це горить, який літак це пролетів, наш, не наш, не робіть цього, будь ласка. Ви не знаєте, який літак пролетів. І в випадку, якщо це пролетів наш літак, а ви це зафільмували і публікували в соціальну мережу, ця інформація, на 99% буде прочитана ворогом. Тому що ворог моніторить все. Соціальні мережі, телефонні дзвінки. Тому ми маємо дотримуватись етики і чистоти спілкування в соціальних мережах. Інформація на сьогодні, я повторюю, це зброя не гірша за автомат Калашникова. Не треба виставляти все, що ви бачите. Якщо ви побачили літак, знову ж таки, відповідний номер телефону, куди ви вказуєте цю інформацію, і далі ця інформація потрапить до тих спеціалістів, які повинні контролювати цю ситуацію. Цивільне населення, не розвідники, побачили інформацію, повідомляйте. І далі її постити не потрібно, не треба запитувати, що де горить, що де вибухнуло, в якій стороні вибухнуло і таке інше. Користі від цих постів нуль. Шкоди, повірте мені, дуже багато. Нічим не винний пост може стати причиною влучання снаряду. На жаль, є прикрі випадки, які це підтверджують. Тому дотримуємось інтернет-гігієни. Я вас дуже прошу. Друзі, всім миру, всім спокою, єднаємося, тому що тільки через нашу єдність Україна буде єдиною і ми неодмінно переможемо. Вкотре хочу подякувати волонтерам, вкотре хочу подякувати бізнесу за підтримку і, звичайно, хочу подякувати нашим військовим, які ціною власного життя забезпечують нам мир і спокій. Слава Україні! Вперед до перемоги! Свято вірю в те, що війна неодмінно закінчиться найближчим часом і закінчиться вона перемогою України. До нової зустрічі!